Вітаю, шановне господарство. Ви на каналі АБ Олексія Блажевича. Ми по-ранішому в Лодзі, в Польщі. Ось, вирішив записати такий маленький роличок, мені в шортики пішов. Згадали новину ми сьогодні. Сьогодні у нас 15 соковика 2025 год. Ось згадали ми новину про те, що у Гомелі будується 24-поверховий дом. Ось, і вирішив показати вам дом, яким ми живемо. Ну, в принципі, хто глядів ролик на каналі Міхася Дубровки, то вже ви його бачили. Ось мураль. Цей дом з'являється 23-поверховим жилим, 23 жилих поверха. И один поверх нижний это партер, да, то есть нулевой поверх, там офисы, ну не офисы, скажем так, такие бюро по-белорусски, как это будет? Да, ну больше такие офисные, ну, для офисов, да, для коммерційної діяльності. Вот. І ще під цим будинком ще є паркінг. Так ось, гэты будынак быў пабудаваны в 1970-х годах, 72 годзе. Розніца адлегласць паміж Гомелем і Лодзю 800 километров. Ну, может быть, 900. Вот. А адлегласць у часах атрымліваецца 50 год. 50 год спатрэбілася Беларусі, каб в Гомелі пабудаваць 24-паверховы дом. Всім всього найлепшага, пакуль.